поступило повідомлення на пульс зв'язку 9-ї державної пожежно-рятувальної частини про те, що горить електропотяг. Негайно було направлено два відділення 9-ї ДПРЧ, де було задіяно дві одиниці техніки та одну одиницю техніки військової частини. В 4-й годині 08 хвилин караули приступили до гасіння пожежі. В 4-й годині 19 хвилин пожежу було локалізовано та в 4:30 ліквідовано.